Вибивали гроші, а за непослух погрожували розправою. В Олександрії правоохоронці затримали рекетирів, які тероризували місцевих та малих підприємців. Як встановило слідство, до банди входило щонайменше троє осіб, серед них і контрактник одного із правоохоронних органів України. Місцеві князьки, аби збагатитись, приписували підприємцям неіснуючі борги і примушували їх віддавати. В разі відмови били та погрожували зброєю. Зловмисникам оголошено підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі терміном до 7 років. Це вимагання.